Дякуємо вам! Дякуємо вам за те, що ви стоїте, і ми стоїмо разом з вами. Починаючи від другого дня в нашій львівській духовній семінарії твориться безперестанна молитва. Тут є багато священників. Я тішуся, що саме тут, на цій стені, відбувається спільна молитва. Є спільна трапеза, є спільне переживання одні за одного. І це прекрасно, бо це є будування нової України, преображеної України. І тому я хочу, щоб вже на закінчення, як ми будемо сходити з цієї сцени, ми ще зараз спільно з вами заспіваємо гімн, але інший гімн, церковний гімн «Боже великий єдиний». Це нормально? Ми бажаємо вам стояти до кінця, і ми є разом з вами. Нехай Господь Бог всіх нас благословить на мирне, спокійне і Богом благословенне перебування тут, на цьому Київському Майдані. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава світу! Ми вас, хлопці, далеко не відпускаємо. Ми ще потім попросимо, щоб ви перепочили і ще нам поспівали. Правильно? Так, дивіться, мені написали студенти записку, що хочуть зробити ялинку, нашу цю ялинку європейською. Вони звернулися до посольств з проханням подарувати прапори різних європейських країн. І цим ми покажемо свій європейський вибір всьому світу. Я так розумію, що вони хочуть прикрасити ялинку всіма прапорами європейських країн. І ще вони дописали таке, що Майдан – це модель майбутньої держави. Оскільки тут постійно народжується ідея, що має з'явитися якась абсолютно нова модель країни, от вони вважають, що абсолютно всі зміни мають відбутися в цю сторону. Отже, я так розумію, що Майдан зробить набагато більше, ніж ми собі уявляємо. А я зараз попрошу звукорежисерів поставити гарну музику. І хочу вам сказати, що я знаю, чим все закінчиться. Сказати? Сказати? Ми переможемо. Без варіантів. Поставте нам лента за лентою. Де там Чубай?
Давайте, Чубая лента за лентою, найкраще. Хлопці, не спіть там. Вставайте. Так, є оголошення ще одне, смс-очка. Оскільки Майдан у нас без алкоголю, просимо запропонувати відмову від тютюну як шлях до здобуття здорової нації. Івано-Франківськ. Жіночки золотенькі, підтримуйте, давайте скоро, то наш час. Попросити хлопців не пити і не курити ніколи. Хлопці, що голосніше не можна, трошки. О, дякую. Оля, інтерв'ю дає? Це гарне оголошення. Пише мені хлопець, скажіть народу на Майдані, що армія, скажіть народу, що армія з народом. Офіцерський корпус сухопутних військ з вами. І пише, знайте про це. І ще пише хлопець. Зараз. Трошки тихше музику. Армії. Пишуть, армії затримують зарплату, кажуть, що це через Майдан. Нормально? Але ми, каже, з вами, ми давали присягу захищати свій народ, його волю. Нам не дозволяють йти на Майдан. Дають наказ не їздити. Зараз буде трошки цікавого. Питайте народ, як поступити. Є? Вистачає? Вистачає. Приходь... Друзі! Виходь, як Лєра!